Сьогодні, вчора і сьогодні провів два чудесних дня на семінарі по внутрішньому відділенню. Для мене це не перший семінар, який проходить в такому форматі, але хочу відмітити, що мінімум для себе 10 нових технік я знайшов. Для тих людей, які іщуть нове знання, намагаються знайти себе, я дуже рекомендую цей семінар. Большое спасибо. Всем до свидания, увидимся.